Ми повертаємося до трагічних новин з фронту. Там ворог поцілив у вантажівку із десятком наших воїнів. У нас на зв'язку наш кореспондент Євгенія Світанська. Женю, вітаю. Тобі довелося з ними поспілкуватися. Які деталі тобі стали відомими? Вітаю, Руслан. На місце трагедії журналістів сьогодні не пускали, але нам справді вдалося поспілкуватися із бійцями поблизу шпиталю, куди їх доставили з передової. Одразу хочу сказати, що говорити їм важко, бо багато мають контузії. Загалом 10 постраждалих, 5 з них мають поранено, 2 і у тяжкому стані. Ну і ще 5 різного роду там травмування, контузії мають, тобто загалом 10 постраждалих. І ось що вони розповідають, прошу пряму мову. Зараз не те состояння. Я ще з контузіями, я чесно, я не можу говорити взагалі. Хлопці попадали, то я тільки побачив взрив, порох, то дим чорний, то зразу не поняв, що потім вже кров пішла. Возле машини були це, і їх буквально порозкидало всі. А я був якраз за машиною, і мене також осколок в шиї. Бійці розповідають, це був абсолютно спокійний день. Кілька людей були в Уралі, кілька і інші стояли за Уралом. Ну і саме в цей час серед абсолютної тиші пролунав один постріл. Це була протитанкова керована ракета. Ну і вона влучила точно в цілі. Зараз вже всіх бійців евакуювали. Лікарі борються за їхнє життя. Прошу пряму мову. Один без кінцівки нижньої, численні осколочні поранення, тяжкі. Зараз знаходяться там один в реанімації, за другого невідомо, що там, як там. І в першу чергу легких поранених привезли сюди. Чи загрожує ще життю тих бійців, які ось двох у важкому стані, нині невідомо. Ну і такої кількості постраждалих на фронті не було давно, студія. Дякую, колего. Євгенія Світанська з деталями про наших поранених бійців. Сьогодні ворог поцілив у нашу вантажівку.